Ті Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше. Вмій Київстар. Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Дорога Україно, ти ж знаєш, що у нас усе буде. Буде так, як ми цього хочемо. Все буде сильно, спільно. Все буде всюди. Все буде працювати. Все буде синьо-жовто. Все буде. І всі будуть вдома. Наша Україна, ти розквітнеш і знову посміхнешся. Все буде рідна. Все буде незалежність. Зі святом, як ніколи раніше. Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Супутникове телебачення «Віасат». Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. «Віасат» забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом! Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро. Ховали на сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Glovo. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo. Везе тобі все. Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. І тут, на чеку, написано, ще вчора, був на дні народження Комфі, купив зі знижкою, смартфон, ноутбук, планшет. То ви скажіть мені, будь ласка, що це за QR-код? Що там у тебе? У Київстар пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний всього за 200 гривень. Супер. Хіба що не пилососить? А було б чудово. Вигідно все разом. Київстар ТБ, домашній інтернет та мобільний всього за 200 гривень на місяць. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Херсона навік українська душа. А наш Харків стійкий збереже спільну мрію. Що в Одесі зберемо ми стадіони, відсвяткуємо свободу в столиці сповна. І стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна. Ми на своїй землі бажаємо жити за власними правилами. Змінюємо історію з Україною в серці і зброєю у руках. Виженемо цю погань з України і повернусь. Виборюємо право на незалежність. Гвардія. Дивись найкраще. Дивись у будні. Всі жінки – відьми о 12-й. Одного разу під Полтавою о 15-й. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим о 17-й. На ТЕТ. Завтра. А хто-хто в Амазонії живе? Кого тут тільки не побачиш? Майже золота рибка. Будемо ловити до історичних монстрів. Піраруку. Більше за крокодила. Пірати амазонських заплав. Можна назвати амазонським Сомалі. Та чарівник смарагдового лісу. Я вас познайомлю із найвідомішим шаманом. І це не казка. Страшно. Я не знаю, що буде далі. Це «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим. Завтра о 17:00. Відтепер на ТЕТ.